є спонсором на вашому старому російськомовному каналі, щоб у майбутньому отримувати відповіді на запитання в чаті. Чи потрібно ще й у цьому каналі стати спонсором? А тут, Жень, я ж не бачу, спонсор ви чи ні. От коли ви спонсор, то тут з'являється значок. І я знаю, що це спонсор. А на цьому, а якщо ви спонсор того каналу, то на тому може, ну, той канал, все, я там, мене там більше не буде. Там вже десь біля 30-35% відео закрите, і я поступово закриваю далі. Ось, тому там подивитися всі 100% відео можуть тільки спонсори каналу і тільки різні рівні. Тобто, чим вищий рівень спонсорування, тим більше відео можна подивитися. А так, там все, звиняйте, там вже велика кількість відео, вона закрита. Чому? Ну, тому що РФ, Російська Федерація, в них немає можливості, ну, їм зараз не показується реклама, ось тому за рекламу гроші не йдуть. По-друге, в них закрита можливість спонсорування, вони не можуть ставати спонсорами того каналу. Ось тому той канал, він, я завжди казав, що я веду канали для людей. Все. До 24 лютого я той канал вів, потім ні, і заняття. Як з'ясувалось, після 24 лютого, ну, трішки пізніше, да, там десь місяць, що якась там надія була, але зараз все, людина по-русски не говорить, немає їх там, немає. Я наведу вам просто приклад, хлопці, дивіться, ну, це ж просто цифри, а я ж інженер, я ж працюю з цифрами. Перед масштабним вторгненням в мене було 265 тисяч підписників. Десь біля 70%, ну там 67%, 265 на 0,67. Тобто десь 177 тисяч, да, з хвостиком. Це були підписники із Російської Федерації. Коли почалась війна, і коли росіяни сказали, що всіх українців треба вбити, так, бо вони не люди, їх треба вбити, ось то тільки, ну, загальна кількість підписників, котрі поцікавились взагалі, зі мною все в порядку чи ні, тим паче, що наш будинок був під окупацією, тобто це одне із перших районів, котре було окуповане з початку війни. Ось, але поцікавилось, от з 265 тисяч моєю долею поцікавилось 3 підписника. 3. Ось. З них тільки от один українець і 2 росіянина. Так? Ось. Тобто зі 177 тисяч тільки 2 поцікавились, все ли зі мною в порядку. Ну, ось вам цифри. Ну, ось вам і відповідь. Ну, навіщо мені взагалі вести канали російськомовний, якщо серед цих людей немає, ну, я не знаю, як їх назвати, але там немає людей. Розумієте? Тому що я буду сподіватися, що на україномовному каналі цей показник буде трошки більше. Ну, буду на це сподіватися, тому що зараз українцям трошки не до будівництва взагалі-то. І це зрозуміло. Ось. Тому вже сьогодні або завтра, післязавтра я зможу включити спонсорування на цьому каналі. Вже буде йти монетизація, буде йти, я зразу ж зроблю спонсорування. Ось, і можна буде становитися спонсором цього каналу. А ті, хто хоче слухати російськомовний контент, ну, будь ласка, ось той канал, там я його створював 11 років мого життя. Ну, будь ласка, становіться спонсором та дивіться російськомовний канал. От такий розклад, от така математика. Окей?